учні з Тицьківської загальноосвітньої школи після уроків не поспішають додому. Вже кілька років навчальний заклад бере участь у грі «Сокіл Джура», тож юні козаки регулярно тренуються. Всеукраїнська дитячо-юнацька військово-патріотична гра «Сокіл Джура» – це одна з найефективніших форм національно-патріотичного виховання дітей та молоді. Це засіб громадянської освіти, це такий вдалий прототип міжсекторальної взаємодії, де вдало поєднуються, ефективно поєднуються зусилля різних стейкхолдерів цієї гри. Це органи місцевого самоврядування, це безпосередньо заклади освіти, заклади загальної середньої, позашкільної освіти. Це, звичайно ж, батьківська спільнота, це діти безпосередньо, так? Це соціально спрямований бізнес, це інститути громадянського суспільства, засоби масової інформації. І вдале поєднання цих всіх елементів і є ефективною реалізацією гри «Сокіл Джура». І також слід зазначити, що ідейними принципами гри «Сокіл Джура» є покликання служіння Богові, батьківщині, ближнім і дотримання кодексу лицарської честі учасника гри «Джура». Згідно з умовами гри, з числа учнів школи формуються рої, тобто самоврядні групи, спрямовані на самоосвіту і самовиховання. Рої є різних вікових груп. Це, по-перше, перша група – це молодша вікова група, це казачата, діти 6-10 років. Далі середня вікова група – це джури, відповідно, 11-14 років. І старша вікова група – це молоді казаки, 15-17 років діти там виховуються. В цих роях відбувається розподіл ролей між дітьми, обирається керівник, тобто ройовий в рої, який безпосередньо керує роботою, організацією роботи всередині рою. В цьому полягає самоврядність. Звичайно ж, є виховник, тобто педагог, який спрямовує, унапрямлює і опікується цією роботою. От цей принцип самоврядності є дуже таким от ключовим моментом, і цікаво зазначити, і слід зазначити, що він імплементований в гру «Джура» з пластової скаутської методики. У Стецьківській школі три рої – найменші соколята, середні січові орли та найстарші побратими. Бути ройовим, тобто найголовнішим у своїй групі, неабияка гордість, розповідає 11-класник Денис. Спочатку я просто був, як всі учасниками, і я рік назад тільки став ройовим. Так, мені подобається, це дуже така, знаєте, відповідальна команда. Ну, якщо є бажання, то можна справлятися. Під час занять, які до слова проходять 4 рази на тиждень, юні козаки справно виконують команди ройового. Зараз ми виконували вправи з тактичної підготовки з автоматами АК-47, виконували різні команди, я як ройовий керував, і ми готуємося до змагань районних. Готуючись до змагань та граючи у всеукраїнську козацьку гру, школярі знайомляться з українською військовою традицією, вчаться поводитись зі зброєю та засвоюють навички тактичної підготовки. Я завдяки журі вибрав майбутню професію. Хочу піти в Національну академію Національної гвардії України, спецназ. Тому всі ці завдання, всі поряди мені знадобляться в майбутньому, звісно. Метою гри є створення та розвиток таких самоврядних малих груп, осередків національно-патріотичного виховання на базі закладів загальної середньої або закладів позашкільної освіти, на базі інститутів громадянського суспільства, молодіжних центрів у тісній співпраці різних стейкхолдерів цієї гри, про які я вже зазначила. І слід зазначити ще один момент, що виховною системою гри є постійна робота цих осередків впродовж цілого навчального року. І що цікавим є факт, що в грі «Джура» навчальний рік починається не традиційно 1 вересня, а цікаво і значимо на покрову 14 жовтня. І триває весь навчальний рік до кінця навчального року, до підсумкових наметових таборувань. До молодшого рою козачат приймають із 2 класу. І хоч виховник за правилами гри «Джура» підтримує і наставляє усі рої, до найменших соколят особлива увага. Ця гра стала для нас всіх уже способом життя, тому що з дітьми я заодно, і завдяки грі «Джура»
У дітей виховується патріотизм, виховується мужність, виховується дисциплінованість, здоровий спосіб життя завдяки козацькому вихованню на основах цієї гри. Разом проводять чимало часу, вчать історію козацької доби, читають. Ми читаємо різні книжки про козацтво, ходимо обрядами. А оскільки козаки ще малі, то більшість занять проходять в ігровій формі. Сьогодні працюють над згуртуванням рою. Так, піднімаємо. Акуратно. Дивіться, вас перед... Так, молодці. І батьки, і учні, і педагогічна спільнота підтримують захоплення військово-патріотичною грою. Бо з традиціями українського козацтва школа пов'язана з 90-х років. Саме тоді у Стецьківській ЗОЖ заснували курінь «Козацька республіка». Мета діяльності куреня – сприяння вихованню національно свідомих, духовно та фізично розвинутих громадян України на традиціях українського козацтва та принципах християнської моралі. Існує із 1991 року. Козацьке лицарське виховання – це для нас уже норма. Ми звикли, ми живемо цим. І ще це пов'язано із історією нашого села. Адже Стецьківку заснував славнозвісний козак Стецько, який був у Сумській сотні Кондратєва. Козацька республіка – це форма учнівського самоврядування, де замість президента школи – отаман, а замість старост – ройові. За потреби отаман школи скликає курінну раду. У нас в школі головним є отаман, у нього є сотники. Взагалі вся учні всієї школи поділяються на 2 сотні. Є сотники. Зрозуміло, що в свою чергу сотні поділяються на десятки, це класи, які очолюють десятники. Кожен клас поділяється на рої. Головними є ройові. І хоч козачатами стають усі учні школи, найпрестижніше вступити до роїв джури, розповідають учні. Це дуже класна гра, дуже багато запам'ятовується і також дуже багато навичків. Я вмію надавати першу домедичну допомогу і також дізнаюсь дуже багато про свій рідний край. До складу кожного з роїв входять і хлопці, і дівчата. Вони виконують роль берегинь, тим не менш так само наполегливо тренуються і беруть участь у змаганнях. Спочатку було важко, але я вже привикла і це дуже круто. Гра «Сокіл Джура» спрямована на виховання дітей у дусі відданості батьківщині. Це для формування високих морально-психологічних якостей. Зміни в характері гравців важко не помітити. Я стала дуже хороброю і нічого не боюся. Один з невід'ємних елементів гри «Джура» – це конкурс строю та пісні «Впоряд». Він проходить у вигляді демонстрації навичок з муштрового впоряду, стройової підготовки, індивідуально і командно. Марш – це урочистий, пісня, і виконуємо взагалі-то накази. Тобто це однострій, один із важливих компонентів впоряду. Під час оцінювання впоряду обов'язково враховуються такі основні критерії, як зовнішній вигляд, справність одностроїв, злагодженість рою та якість виконання команд. В кожному рої, як і в козацькій спільноті, є хорунжий. Для побратимів це 11-класник Євген. Це завжди прапор тримати біля себе, тобто не відпускати його далеко і ніде не залишати. І, тобто в поряді це якби найголовніше. Тобто вся увага йде на прапор, і прапор це якби клейнота нашого рою. Тобто ми демонструємо, що це наш рій. Кожного рою свій прапор. Хід гри значно підвищує інтерес до вивчення історії України, розповідають учні. Раніше якби не дуже цікавився історією, а от коли пішов у джуру, в гурток, тобто ми там почали вивчати історію, мені стало цікаво, тобто я вже вдома більш-менш так почав сам підучувати, щоб бути обізнаним.
найулюбленіший розділ історії для хлопця – доба козацтва. Козаки, вони якби герої просто в моїх очах, і вони, в них не було страху. Тобто це мене саме більше мотивує. У ході гри юні козаки навчаються вправно поводитись зі зброєю, тренують дії на вогневому рубежі і виконують вправи зі стрільби. Все це засвоюють на муляжі автомата АК-74. Витягуємо магазин, перезаряджаємо. Коли, бачите, там, тут залишається патрон, ми спускаємо. Тоді витягуємо шовку. Витягнули. Все, починаємо розбирати саму середню частину автомата. Витягнули пружину. Знімаємо затвор з затворами. Розібрали його весь. Розбираємо. Сняли все. Автомат розібраний. Завдяки постійним тренуванням повністю розібрати і зібрати автомат козаки можуть за 27 секунд. Така збройова школа вкрай необхідна для кожного хлопця, кажуть жури. Неправильне поводження з автоматом може принести комусь шкоду. Самому собі можеш нанести шкоду і оточуючим. Медично-рятувальний комплекс гри називається «Козацька безпека». Він включає надання першої домедичної допомоги і транспортування потерпілого. Сьогодні вчаться зупиняти кровотечу. Як самопочуття? Добре. У нас поранений боєць, поранена нижня кінцівка. Надіваємо турнікет. Як можна далі, надіваємо на кінцівку. Закручуємо швидко. Закручуємо туго так, щоб палець не проходив отут. Бачите, ще треба крутити. Так, є, тепер фіксуємо. Добре себе почуваєш? Також юні козаки вивчають порядок дій у надзвичайних ситуаціях, наприклад, при порятунку потопаючого. Спочатку ми перевіряємо, чи немає небезпеки для самого себе. Потім, якщо ми бачимо, що все добре, ми можемо підпливти до нього, взяти його за підборіддя ззаді, лягти на спину та пливти до берегу. Потім, коли вже доставили людину до берега, ми переворачуємо її на бік і дивимося, чи немає нічого в ротовій порожнині. Якщо щось є, то ми намагаємося достати. Справжні козаки мають демонструвати ще й неабиякі інтелектуальні здібності. Аби розвинути їх, регулярно грають у настільні ігри. Хто з видатних героїв визвольної війни 1648-1657 років умів фехтувати двома шаблями одночасно? Це Іван Богун. Змагання з історії України, рідного краю та доби Козаччини, українських військових формувань різних епох, сучасних збройних сил України також є важливим елементом програми гуртка «Джура». У цьому контексті у пригоді стають різнопланові настільні ігри. Зокрема, ігри «УПА. Відповідь нескореного народу», «Українська революція 1917-1921 років. 100 років боротьби», розроблені Українським інститутом національної пам'яті. Це гра про козаків. Як називається? Козацька спадщина Сумщини. А які там правила? Ну, тут є картки, ось такі. Кожному даються такі картки. І треба зачитувати питання за цих маленьких карток і розлажувати, що куди відноситься. Виховна система гри «Джура» включає в себе постійну навчально-виховну роботу в кожній школі протягом усього навчального року. Але найголовніший і найцікавіший етап – змагання, які проходять з квітня до початку липня. Вони проходять в всій Україні, по всій Україні поетапно. Спочатку відбувається
етап змагань на базі школи, тобто він називається шкільний етап, так і називається, коли рої на базі одного закладу освіти виборюють першість і змагаються за перемогу. Потім відбувається перший етап гри, це районні міські етапи. Далі кращі рої, відповідно, переходять до обласних етапів, це другий етап гри «Сокіл Джура». І найвищий вже рівень змагань – це третій всеукраїнський етап, де кращі рої з усіх куточків України збираються в одному місці і виборюють першість на такому всеукраїнському рівні. Усі змагання, окрім шкільного етапу, проходять у наметових таборах, де діти проводять по кілька днів. І це, говорить виховник, найочікуваніша подія року. Таборування – це, знаєте, своєрідне маленьке життя. Коли існує певне козацьке самоврядування, коли кожного дня ставляться певні цілі, проводяться певні навчання, це і рятівник, це і впоряд, це і ватра у колі друзів, коли діти презентують кожен свій рій, це і туризм, і катання на байдарках. Невід'ємна частина таборування – нічне життя. Що таке нічні чергування? Це коли поділяються всі рої, розписані чергування, і треба берегти табір, треба берегти прапор свій, таборовий прапор, джури та національний. І найцікавіше те, що проходять ще нічні диверсії. Так, є багато диверсантів, які намагаються викрасти прапори, намагаються порушити спокій табору. І тоді наші чергові майже завжди піднімають весь табір, і тут починається найцікавіше. Дітей це захоплює. Коли проходить диверсія, тебе вночі просто будять, ти не розумієш, куди йти, що робити. Вас збирають, тобто пояснюють, що трапилося, і далі. Виходить так, що ми оцих диверсантів ловимо, і поки ми їх не зловимо, ми просто не заснемо, бо вони не дадуть нам спокою. Однак першочергова мета щорічних таборувань – залікові змагання, які дають змогу визначити, який з роїв цілий рік працював найнаполегливіше. Наприклад, конкурс «Впоряд» – це конкурс «Строїти пісні». Конкурс, наприклад, «Відун» – це змагання з історії України. Конкурс «Рятівник» – це тактична медицина, тактична підготовка. Наприклад, «Линва» – такий фізичний вже змаг іде. Потім смуга перешкод, військова смуга перешкод. Це можуть бути тернові ігри різні. Знову ж таки, всі залікові змагання, конкурси, вони перемішуються з різними активностями, з різними гутірками, які приїжджають волонтери, проводять з дітьми різні лекції, обговорення, дискусійні клуби. Також ввечері завжди це цікава або ватра, або етнодискотека, наприклад, для дітей організовується. Багато різних активностей. Юнацька військово-патріотична гра «Джура» на загальноукраїнському рівні проводиться з 2009 року. Новий поштовх для розвитку вона отримала у 2015-му, коли була включена до стратегії національно-патріотичного виховання дітей та молоді. В кожному третьому закладі загальної середньої позашкільної освіти реалізовується ця гра. Але ми працюємо над тим, щоб в перспективі всі заклади загальної середньої освіти долучилися до цієї гри, тому що, як показує практика, і ми сьогодні знаходимося в Стецьківському закладі загальної середньої освіти, то ті заклади, які спробували реалізувати гру в своєму на місці, так, на своєму, вони зрозуміли, по-перше, сам ефективний принцип самоврядності, коли дітей треба тільки запустити, тільки почати з ними працювати, а потім старші вже виховують менших, середні – найменших, і в цьому відбувається кипить гра всередині. Поширенням, популяризацією та організацією обласних змагань на Сумщині опікується Центр позашкільної освіти та роботи з талановитою молоддю. Ми є безпосередніми організаторами обласного етапу, ми є методичним центром, так би мовити, унапрямлюємо, спрямовуємо, допомагаємо проводити шкільні, районні, міські етапи. І також на нас покладений, скажімо, такий обов'язок, і ми реалізовуємо його. Ми проводимо обласні семінари, школи виховників гри «Джура»,
І також опікуємося, скажімо, такою постійною методичною допомогою педагогів закладів освіти області, які починають реалізовувати гру «Сокіл Джура» в себе на місці, або які вже мають досвід і можуть з ним поділитися, ми знову ж таки сприяємо і допомагаємо їм цей досвід поширювати. Поширювати гру допомагають і її учасники, бо розповідають про джуру усім друзям і знайомим. І радять спробувати її усім навчальним закладам. Це пригода, джура – це взагалі пригода, кажете, кожне таборування – це щось нове, це нові знайомства і пригоди, емоції, які в пам'яті відлажуються надовго і взагалі це круто. Джура – це круто.